окремі працівники НАБУ вважають, що їх не можна перевіряти на законність. І там моє завдання, мені за це зарплату платять, причому немалу, притягувати людей до закону. Причому в випадку з НАБУ я вважаю, що це наші колеги. І мій життєвий та професійний досвід дозволяє мені ставитися до проблеми як до певного дитячого віку, коли люди свої проблеми намагаються переписати на когось іншого. Здатність взяти на себе відповідальність – головна ознака будь-якого керівника. Я впевнений, що ми знайдемо порозуміння з Національним антикорупційним бюро. Йдеться не про персоналії, а про одне – боротися з злочинністю можна і треба лише законними методами. Вихід за межі законності – табу для всіх, для держави в першу чергу.